рамках проєкту «Файне місто Тернопіль» до Дня міста цикл програм «Вулицями славетних». Програму представляють архітектурно-будівельна корпорація «Тернокорс». Досвід та професіоналізм понад усе. Товариство «Галичина ласунка». Тернопільський виробник морозива під торговою маркою «Ласунка». Краще морозиво на різний смак. Ясний розум, освіта, манери, розмова. Він знаходив потрібні ключі знову і знову. І досі пристрасті навколо нього не минули, бо й про справу його життя досі не забули. Вітаю вас! Ми продовжуємо розповідати про людей, які у Тернополі бували чи ні, та все ж залишили свої імена у назвах міських вулиць. Хто вони і чому обрали саме їх, дізнаємось разом. З невеликої площі з перехресними дорогами від південно-західного кута Тернопільського ставу похилим пагорбом на захід піднімається вулиця Івана Мазепи. Названа вона іменем одного з найбільш відомих українських гетьманів, котрий 300 років тому, в далекому 1709 році, здійснив відчайдушну спробу звільнити Україну від влади московського царя, але зазнав поразки. Чи бував у Тернополі сам Іван Мазепа? Цілком ймовірно, хоча достовірних документів, які б це підтверджували, немає. Відомо, що 1703 року його військо йшло походом у Галичину через Збараж і Зборів. Був гетьман через два роки у селі Дубівці неподалік Тернополя, знову у Зборові та у Збаражі. А у 1707 році відвідав Почаїв, Залісті та Бережани. Тому хочеться вірити, що хоча б один з цих трьох візитів Іван Мазепа таки побував і у Тернополі, який на той час вже був знаним містом з трьома православними храмами. Державно-політичний і культурний діяч, полководець, дипломат, меценат, єдиний український гетьман, який незмінно тримав гетьманську булаву протягом майже 22 років. Іван Мазепа Колединський – виходить з відомого козацько-шляхетського роду. Цілком можливо, що прізвище Мазепа спочатку було прізвиськом, адже саме слово означає кульгавий, неповороткий. Родина ж Мазеп мала спадкову хворобу ніг – подагру, при загостренні якої у старості людина починає помітно кульгати. Його дитинство припало на дуже складний період української історії. Це період повстання Хмельниччини, яке переросло у національно-визвольну війну і революцію. І, можливо, в цих умовах батько, намагаючись спасти сина, а можливо, десь і надати йому можливість хорошої кар'єри, прилаштував його при польському королі, при дворі паже. І там вже 18-річний хлопчина знаходить своє місце. І незабаром у групі трьох осіб вони вирушають по європейських країнах – Франція, Італія, Іспанія, Голландія, де він отримує досвід дипломатичної служби. Саме дипломатичні вміння відкриватимуть перед Мазепою двері у майбутньому. Його й досі сприймають неоднозначно – відважний, вольовий, цілеспрямований. І водночас хитрий і навіть зрадливий. Проте мети все ж досягнув. 28 років він одружується на старшій вдові Ганні Фрідрикевич, з якою прожив 34 роки. Завдяки своєму тестю, який був генеральним суддею, він отримує блискучу кар'єру, стає одним із найближчих соратників гетьмана Дорошенка і допомагає йому розбудовувати українську державу. Від першого шлюбу вдова Фрідрикевич мала сина Криштофа та доньку Марію. Є відомості, що подружжя мало і спільну дитину – дівчинку, але вона померла в дитинстві, тому прямих нащадків Іван Мазепа не залишив. На відміну від політичних здобутків, високоосвічений соратник з європейським мисленням був потрібен усім. Після служби у гетьмана Правобережної України Петра Дорошенка перейшов на службу до гетьмана Лівобережної України Івана Самойловича. Дуже швидко налагодив стосунки з керівниками московського уряду – царівною Софією, князем Голіциним та їх наступником Петром І. Є згадка про те, що він заплатив Голіцину 10 тисяч рублів після того, як його обрали гетьманом, але це заплатив через рік. Можливо, за сприяння, за те, щоб Голіцин давав йому змогу десь захистити його при російському дворі. Де майно особисте, а де державне, і нині розділяють не всі політики. В цьому плані важко розібратись і у статках Мазепи, проте за тогочасними мірками. Він був однозначно одним з найбагатших людей у Європі. Втім, не шкодував грошей на освіту, культуру, релігію, був знаним меценатом. Вулиця Гетьмана Мазепи не належить до історичних місць у Тернополі. Від 16 століття аж до квітня 1924 року тут був окремий населений пункт Тернопільського повіту – село Загребелля, що належало іншим власникам – Кросновським.
Після приєднання села до Тернополя ця невелика головна вулиця так і звалася – Загребелля, а район називали передмістям. Мікрорайон «Дружба» постав після Другої світової війни. Тоді ж склалася вулиця Мазепи. Її нахил нині незначний, а щонайменше два століття існуюча тут дорога навпіл перерізала високий пагорб. Неподалік зліва від вулиці Мазепи на сучасній вулиці Назарія Яремчука колись стояв палац Красновських. Особливо красивим, з гарним та охайним парком палац був у 19 столітті. Нині лівий бік вулиці забудований кількаповерховими житловими будівлями, так званими хрущовками. На правому боці переважають приватні оселі. Щоправда, з часом тут з'явилось дещо з модерного архітектурного витвору. А от різні узбіччя вулиці, яку спроектували в радянські часи і навіть називали вулицею Перемоги, навряд чи її прикрашають. З одного боку – широкий, всаджений деревами тротуар. Справа – тротуар вузький. Втім, таку хибу, коли один бік вулиці озеленений, а другий – ні, має не одна вулиця Тернополя. Виходить вулиця Мазепи на Майдан Перемоги. До 1993 року тут стояв скерований гарматою на захід танк Т-34, як символ непереможності радянської зброї в останню війну. Тепер цю грізну машину можна побачити на спеціальному майданчику поблизу старого парку. Тут зібрана вся військова техніка, яка раніше стояла на вулицях та площах Тернополя. Остання будівля на вулиці Мазепи зліва – це будинок Державної адміністрації Тернопільського району. Типова адміністративна споруда, зведена близько 30 років тому як осідок райкому партії і райвиконкому, стандартний для часів всім відомого застою. Нині вулиця Івана Мазепи – одна з головних і найбільш завантажених у Тернополі. Щодня тисячі машин проїжджають нею, прямуючи у місто або ж виїжджаючи з нього. Власне, через неї веде дорога до Львова, а далі до західного кордону України, а іншою відкою – до Бережан, а далі до Івано-Франківська та Карпат. Саме цією дорогою в'їжджав у місто неодноразово перший власник Тернополя – Ян Тарновський. У 1589 році – відомий мандрівник і дипломат Еріх Лясотта. Нею їхав з Тернополя в 1672 році інший дипломат – Ульріх фон Вердум. Знається дорога, як навідувалися в місто польський король Ян Собеський, австрійські цісарі Франц I, Франц Йосиф і Карл I, німецький кайзер Вільгельм II і навіть фюрер нацистської Німеччини Адольф Гітлер. Із радянських лідерів єдиним, хто побував у Тернополі і відповідно їхав цією вулицею, був Микита Хрущов. Бачила вулиця Мазепи й українських президентів Віктора Ющенка і Леоніда Кучму. Тепер же щодня чи не найбільше вулицею мандрують студенти двох національних університетів – педагогічного та економічного, що розташовані на масиві Дружба. Завершення однієї вулиці дає початок іншій з власною назвою, історією та архітектурою. Проте про це ми поговоримо вже у наступній програмі. До зустрічі! Програму представляють архітектурно-будівельна корпорація «Тернокорс». Досвід та професіоналізм понад усе. Товариство «Галичина Ласунка». Тернопільський виробник морозива під торговою маркою «Ласунка». Краще морозиво на різний смак.